область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець КП НВК «Іскра». Посада – слюсар з механоскладальних робіт. Обов'язки виконує слюсарне оброблення та приганяння великих та відповідальних деталей та складних вузлів. Умови праці допустимі, вимоги – професійно-технічна освіта, заробітна плата – 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець КП «Водоканал». Посада – слюсар з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціонування. Обов'язки – регулювання систем вентиляції та кондиціонування для підтримки заданої температури і вологості повітря в приміщеннях установи за допомогою приладів і психометричних таблиць. Умови праці – оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 11 800 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Запорізький титано-магнієвий комбінат». Посада – буфетник. Обов'язки – відпускає обмежений асортимент кулінарної продукції, що реалізується через буфети. Умови праці – оптимальні, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – 6 700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Аюна». Посада – перукар. Обов'язки – фарбування волосся, жіночі, чоловічі та дитячі стрижки. Умови праці – оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 6 750 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Запорізький леварно-механічний завод». Посада – слюсар із складання металевих конструкцій. Обов'язки – складає вузли металоконструкції середньої складності під зварювання і клепання за кресленнями і ескізами із застосуванням універсальних пристроїв. Умови праці – шкідливі, вимоги – професійно-технічна освіта, заробітна плата – 11 200 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПрАТ «Дніпроспецсталь». Посада – нагрівальник металу. Обов'язки – веде процес нагрівання заготовок в методичних печах з двома і трьома зонами нагрівання для безперервних, штрипсових, дрібносортних і дротових станів. Умови праці – шкідливі, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 10 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець КНП «Обласна інфекційна клінічна лікарня». Посада – фармацевт. Обов'язки – здійснення реалізації ліків рецептурної та безрецептурної групи, товарів медичного призначення, біологічно-активних добавок, дитячого та дієтичного харчування. Умови праці – оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 13 500 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець КП «Муніципальна телевізійна мережа». Посада – фахівець з публічних закупівель. Обов'язки – підготовка документації відповідно до вимог тендерної документації, супровід закупівлі від подачі пропозиції до укладання договору. Умови праці – оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 10 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець Запорізька гімназія номер 31. Посада – вчитель закладу загальної середньої освіти. Обов'язки – вчитель німецької мови, здійснює навчання і виховання учнів із урахуванням специфіки навчального предмета, проводить навчальні заняття в закріплених за ним класах. Умови праці – оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 6 700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець філія ДП «Укрдержбудекспертиза» у Запорізькій області. Посада – експерт будівельний. Обов'язки – здійснювати проведення експертиз із забезпечення механічного опору та стійкості конструкцій та їх елементів, будівель та споруд відповідно до законодавства, норм та стандартів. Проводить аналіз експертної інформації. Умови праці – оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 18 500 гривень.